до кінця. Позирайте, якщо ми вернемося до архівів, 333 лише офіцера у Чехословацькому корпусі Людовіка Свободи у роки Другої світової війни віддавали своє життя за свободу своєї землі, за висвобождення Подкарпаття із-под нацистського іга. 80%, от коли ви знаєте ту історію, так, коли вони вшитки худі, нещасні, їх повитягали із гулагів, так, повитягали, їм дали їсти, їх маленько, щоб підсилити їх. Так. І коли вони от там на Уралі, тут станція Бузулук, так, це Варош, Бузулук, де було, почалося формування того першого чехословацького корпусу Людовіка Свободи, 82% вояків того корпусу були не чехи, не словаки, не євреї, не росіяни, не українці. Це були русини. 82%, які хотіли визволення цього краю. Якраз все саме, щоб ви продовжили, до цього питання підходилось. І унікальність яка ще є? В тому, що корпус цей Людвіка Свободи, котрий святкують чехи там празднують, словаки празднують. Правда, була та виміна громадянами, там зараз обставили, наприклад, русинів на території Чехії мало право після війни остатися, якщо захотіли, вони там це обставили, вони вже чехізовані, там то все празднують. Але суть в тому, що тут освобождали Європу, совєтська армія, совєтська, да? І корпус генерала Свободи не як совєтська частина, як совєтська солдата, це віддільна армія була. І те, що ви сказали, 82% русинів, це в принципі віддільна армія, яка йшла рядом з Ашором там, з совєтською армією, але це армія в принципі, при всім тому, що там офіцерство і то, і очолював чех, це була русинська армія, яка освобождала територію, йшла до своєї території, потім так зманіпулювали. Я читав, що спеціально було так зроблено, щоб не пустити сюди на Верецький, щоб не вийшли до себе додому, не освобождали свій рідний край, пустити туди з Польщі, туди ту територію, далі туди через Бистрицю, туди. Ви знаєте, от ті генерали, бо в Чехословацькій армії було 8 генералів русинів. По 45-му році, станом на 45-й рік. Це не в корпусі? В корпусі. Ну, в Чехословацькому вже в армадний корпус, так я називали, армійський корпус його. Тобто 333 офіцера, 8 генералів. І от обстали ж мемуари. І люди, ті, які пройшли, які думали, що коли вони висвободять Європу від нацизма, вони вернуться собі домів, в Ужгород вернуться, в Мукачево, в Сваляву, в Чинадієво, я не знаю, в Тячево, в Хуст. Але, перше, тих, що в мемуарах вони говорять, їм було не позволено йти через свої території. В чому? Головний вопрос. Всі молоді люди, а ми маємо історик Ужгородського університету не Данканич, тепер фамілія мені випала, не Данилюк, Данканич, то не має значення, видав 3 томи, 3 маленькі книжечки от, тих матеріалів по тих наших утікачах. І коли ти позираєш ці архіви, ти видиш, що втікали 17, 18, 19, деколи 23 роки було. От то є вірх. Тікали люди, котрі виховалися у Чехословацькій державі, котрі по духу були демократами, і котрі тікали не для того, щоб там від війни. Їхня ціль була битися проти нацизму, висвобождати свою Чехословацьку державу, якої на той час вже не було, бо фактично, ми знаємо, що в март місяць, а ще до того 38-й рік конець і редента мадярська. Уточнення, бо це важливо, коли мобілізації пішли в угорську армію тут у нас? А це досить легко прочитати, я скажу вам. Ці хвилі втікачів, якраз вони з цим, це не було теж від мобілізації в угорської армії? Ні, мобілізація не могла бути, бо вся територія була
у ті часи вона була як територія завойована. Мобілізація починається уже по Карпатській Україні. Ми знаємо, що март місяць 39-го року, март місяць 39-го року. А втікачі раніше? Ну, втікачі все час, але це не було, то значить, ви праві в якомусь плані, ви праві. Але коли починається мобілізація, вона починається через 2 місяці, значить, у марті місяці ми знаємо, так, 15-19 марта, Карпатська Україна і кінець тої історії. Далі був період репресій тих людей, які були проти Мадярщини у Карпатській Україні. А далі моментально була об'явлена, через 2 місяці вже була об'явлена повна амністія. То, значить, середина 19, іюль місяць 39-го року, тоді люди, наші молоді люди, вони були, значить, були зняті вшитки, ну, як би сказати, ограничення. І вони вже перестали бути дискриміновані. І на другому боці молоді люди, як громадяни Угорщини, мали йти у мадярське військо. От ви тут праві, що молоді люди многі, вони не прийняли нові політичні реалії. Вони не виділи себе частю мадярської армади, котра до кінця йде під Вороніж на Восточний фронт і буде вбивати тих самих слав'ян. Вони прийняли рішення. 9 тисяч молодих людей. Ті, про котрих ми знаємо. А ми не про вшитких знаємо. І ніде не будемо знати про вшитких. Так от, коли вони, 9 тисяч тих людей, втікали там, їхня ідея була в тому, що вони проти того, що угорська держава в ті часи за Міклоша Хорті вже починає союзитися з нацистською Німеччиною. Нацистська Німеччина є окупантом Чехословацької держави, і фактично у цей час, ми знаємо, розпалася Чехословацька держава, так, март місяць, 13 марта 39-го року. І ясне діло, що то є визов, котрий про тих русинську моложив. От порахуйте, кілька у нас було людей, якщо 9 тисяч молодих людей прийняли рішення, що вони не будуть вдома воювати на боці Угорської держави, а будуть воювати на боці Совєтського Союзу проти нацизму, це величезний процент. Це фактично осмислене рішення молодих людей, які далі осмислено прийшли до Чехословацького корпусу. Так от, вопрос. Всі люди вшитки на 95%. Там були ще і комуністи якісь, які тікали з Подкарпаття, як Іван Туряниця, приміром, які були там посаджені деколи як агенти, як шпіцлики, як просто як ідеологічні робітники, котрі мусили видіти, що це робить в Чехословацькому корпусі і чим дихає. І то самий Людовік Свобода. Людовік Свобода, ми кажемо, чех. Але Людовік Свобода молодим вояком, лейтенантом. Так, він прийшов, він служив тут, в Ужгородському гарнізоні. Так що він напоязаний був, він прекрасно знав русинських хлопців. Він знав ціну тим хлопцям. Генс Фіделісіма ніко не відміняв то качество молодих русинів вояків. Май віддані, май преданіші, і які все були найліпшими защитниками. Фотографії, якщо ви бачили їх, так? Це серйозні такі. Дуби, молоді хлопці, як дуби сильні. І от представте собі, якби та армія йшла видавлювати з нашої території, фактично освобождати свій край від нацизму, люди, котрі то обстали, вони ж думали так, вони втекли в Совєтський Союз, у них там щастя, їм дали по 3-4 гектари землі, вони там у соціалізмі і комунізмі уже багаті стали. От представте, якби ці люди молоді прийшли і сказали правду, що вони увиділи в Совєтському Союзі. З тієї точки зору я не думав. Що це
отстала держава, що це неуспішне общество, що фактично люди щезають, їх убивають, що тисячами людей заганяють в концентраційні табори і нищать там. От якби вони все це сказали, я не думаю, що совєтська і плюс вони б дали можливість провести мобілізацію місного населення у чехословацьку армаду. Сталін прекрасно розумів цей сценарій. І він розвернув все, щоб той фактично, де фронт був вже прорваний, бо у ці часи Міклош Горті об'явив, що Мадярщина виходить з війни. Мадяри стовками, прості солдати, тікали геть ближе до Будапешта. Смішно, да, коли деякі переховувалися в лісах, не знали, де йти, що робити. Повністю деморалізоване мадярське військо. І легко було ці території завойовувати. Знаєте, я пам'ятаю за одного радянського солдата, котрого відправили як героя, там я бачив в журналах, в газетах його фотографії, як героя, бо він взяв, як він каже, в плен 27 венгерських солдат. Та він в лісі просто йшов через ліс і стрітив цілий взвод вояків. І вони здалися, він їх привів, і за це він отримав, там, я не знаю, на 2 тижні може йти на побивку до домів під час Другої світової війни, він став героєм. Ясна річ, це факт деморалізації мадярського Там війська. бистриці, там німці, плюс... А німці не встигали прийти. Плюс інтернаціонал там цей німецький. Німці не встигали прийти, фактично не встигали прийти. Тому що заміна війська відбувалася уже в процесі наступу совєтських військ. І тут зато легко пройшли.